Поблизу Рівного на так званому народному КПП стріляли у росіянина. Чоловік із родиною саме їхав на відпочинок до Карпат. Він нібито не зупинився на вимогу протестувальників та став здавати назад. Тоді по автомобілю відкрили вогонь. Водія поранили, він втратив багато крові. У стані середньої тяжкості чоловіка доправили до лікарні. Постраждала також його дружина, у жінки тілесні ушкодження від розбитого скла. Хто стріляв і навіщо, з'ясовував Павло Шимшин. Траса Київ-Чоп, народне КПП поблизу Рівного, 2:00 ночі. Мікроавтобус з білоруськими номерами під'їжджає до блокпоста. Активісти подають знак водію зупинитись. Той або не розуміє, або ж злякався, але починає здавати назад. За кілька секунд лунають постріли. Одна з куль влучає в лобове скло. Водія поранили. Постраждала також і його дружина. Жінку травмувало розбитим склом. Постраждалих забирає швидка. Водія, якому 28, у стані середньої тяжкості доправили в обласну лікарню. Чоловік втратив багато крові, йому зробили операцію. Наразі загрози життю немає. В нього відкритий перелом вогнепальної плеча, плечової кістки, серйозне пошкодження м'яких тканин, нервових структур, судин. Однак на даний момент його життю нічого не загрожує. Функціональність кінцівки ще під питанням. Постраждалого звати Кирило. Він громадянин Російської Федерації, але останнім часом проживав у Білорусі. Говорить, з родиною та друзями їхав на відпочинок у Карпати. За версією чоловіка, коли він під'їжджав до блокпоста, хтось під колеса кинув петарду. Він злякався, що це пограбування, тож спробував втекти. Я здав назад, щоб припаркуватися. Слышав вистріли. Пасажири закричали, щоб ми виїжджали. Я так задом і поїхав. Приїхав 10-15 метрів, ми попали в руку. Я вийшов з машини, ми перебінтували. Хто і навіщо стріляв по автомобілю із туристами, наразі невідомо. Спершу підозрювали бійців правого сектора, але ті свою причетність до стрілянини заперечують. Хто з громадян? Я не знаю, чесно кажу. Тих, хто стояли біля блокпоста. Вони до правого сектора відношення не мають. Наразі розслідуванням інциденту займається міліція. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею нанесення тілесних ушкоджень середнього ступеня тяжкості. Але ані затриманих, ані підозрюваних у слідства поки що немає. Слідчу оперативну групу до цього міста не пустили. Озброєні люди, тому що сказали, буде ворожено сопротивлення слідчої оперативної групи. Тому зараз всі обставини з'ясняються, проводяться опитування пасажирів і так далі. Гарантувати, що таких випадків більше не трапиться, у міліції не можуть. Але разом з тим правоохоронці заявляють, що домовились із протестувальниками разом патрулювати місто, а озброєних активістів у масках прибрати з вулиць.